після матчевого коментарі поговорив. Ну, в першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають там грати, дають нам жити. Ну, трішки такий настрій, знаєте, засмучений. Думаю, що ми втратили два залікові пали, тому що хотіли дуже перемогти. Да, і якщо брати по таймам, скажу чесно, що ми в першому таймі дуже повільно в нас ходив м'яч. Було дуже повільне відкривання футболістів. Але в кінці першого тайму ми в цьому плані додали. Почали появлятися на півмоменти. На другий тайм ми взяли групу цей контроль, але команда «Дінас» дуже організована команда, вони дуже якісно оборонялися. І дуже важко було вскрити всі лінії. Тому, хоча при цьому ми створили моменти, які м'яч не влітав, і там і в штангу попали, і ще були моменти. Ну, це футбол, і, на жаль, ми сьогодні зіграли вничю, але хочу сказати, що «Дінас» дуже, дуже хороша команда, і з якісними гравцями, і тренерський штаб дуже досвідчений, тому повторюю, що команда була дуже організована. Тому думаю, що якщо брати гру, то десь ближче до ця гра до нічі, вона так і привела. Така нічійна була гра. Тому. Ну, але хочу сказати, що ми все одно ми більше були на м'ячі і хотіли ми агресивніше грати, але трішки не вийшло. Тому все одно дякую хлопцям за самовіддачу, вони молодці. Було видно, що є бажання, але так є. Дякую. Ваші післяматчеві коментарі, будь ласка. Мені здається, сьогодні було дві команди намагалися грати в такий більш-менш атакувальний футбол з контролем м'яча, але ж погода є погода. Тому, може, такого темпу не було, але ж все, що потрібно, ми сьогодні зробили. Да, намагалися забити, але ж головна задача – це зараз знайти тих 11 хлопців, які будуть в одному стані, скажімо так, бо впродовж підготовки до сезону, незважаючи на такі труднощі, які у нас були, зараз приходять хлопці і повинні якийсь час для того, щоб була якась хімія футбольна. Дякую.